Правила імпічменту в американському сенаті слухають справу Дональда Трампа, і провадити процес вирішили у прискореному режимі. Що це означає і коли чекати рішення? Дмитро Анопченко з'ясував все у Конгресі. У кулуарах Конгресу журналісти на більших світових ЗМІ чергували майже добу і повідомляють цю новину в прямому ефірі. Сенат визначився з правилами. Затверджували їх вже глибоко вночі. Демократи запропонували 11 поправок. Вимагали і документи з Білого Дому запросити, і свідків допитати. Зокрема, главу адміністрації Трампа Міка Малвейні та екс-помічника з нацбезпеки Джона Болтона. Але після довгих дебатів все це відкинули, всі поправки до єдиної. Вирішивши дотримуватися початкового плану, запропонованого лідером республіканців у Сенаті Мітчем Макконнеллом. При цьому між політиками з обох таборів були і відкриті суперечки, і спроби домовитися кулуарно. Все показуватимуть у прямому ефірі. Втім, те, чого не бачать глядачі офіційної телевізійної трансляції, це запекла боротьба між демократами і республіканцями щодо правил проведення слухань. Адже від них так багато залежить. Однопартійці президента хотіли мінімізувати репутаційні втрати для глави держави і саме тому намагалися провести все максимально швидко. Втім, врешті-решт домовилися, що і ті, хто звинувачуватиме президента, і ті, хто його виправдовуватимуть, матимуть по 24 години. І їхні виступи триватимуть найближчі 3 дні. Перший вже сьогодні, а далі вже на наступному тижні виділяють всього 16 годин, щоб і обвинувачі, і захист відповіли на запитання сенаторів. Потім 4 години на дебати. Тоді і визначать, викликати свідків, чи без них все зрозуміло. І тут конфлікт інтересів. Причому не тільки з демократами, а вони хочуть викликати якомога більше людей з оточення Трампа, але й з самим президентом. Він, як і раніше, не відмовився від ідеї зробити своє виправдання гучним ефектним процесом. Вимагати допитів і Джо Байдена, і його сина, і таємничого автора скарги на себе, особа якого, як і раніше, невідома. Що більше галасу, то краще. Сенаторам-республіканцям, навпаки, хотілося б цього всього уникнути. Ну і ще одне важливе питання. А що вважати доказами? Демократи хотіли б всі папери і всі свідчення, які вони прийняли під час слухань в Нижній палаті, просто автоматично перенести до Сенату. Але однопартійці президента категорично проти. І якщо події розгортатимуться за швидким сценарієм і довгих допитів не буде, Сенату залишиться тільки проголосувати за кожну з 2 статей звинувачення. І тоді все вирішиться вже за 2 тижні. Була навіть ідея, щоб 4 лютого, коли президент має виступити зі щорічним зверненням до Конгресу, до конгресменів Трамп прийшов вже із виправданням в кишені. Але амбіції одних і протидія інших все ж здатні затягнути процес, хоча і ненадовго. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».